Готуємо смачену цвітну капусту, запечену в духовці. Відварюємо капусту до половини готовності. Додаємо приправи, у мене це сушені трави, пармезан та паприка, сіль, перець за смаком. Приправи можна змінювати або додавати за своїм смаком, головне з ними не переборщити. У мене процес приготування зайняв не більше 10 хвилин. Наступним етапом додаємо оливкову олію. Такий рецепт гарно підійде як гарнір. У мене була ще сирна приправа, тому вирішила її додати. Все гарно перемішуємо та розкладаємо на деко. Кожен шматочок капусти посипаємо пармезаном. Ставимо запікатися в духовку на 275 градусів. У мене 425, це по Фрейду. Час приготування залежить від вашої духовки, але в середньому це 10-15 хвилин. Це дуже смачно та просто. Спробуйте приготувати. Також ідеальним додатком буде приготувати соус.